Євген Уманов – режисер. Корінний миколаївець. Творчістю займається все життя. Публікував вірші й прозу, випустив книжку, вигравав конкурси, знімав фільми, ставив музичний монотеатр, організовував найрізноманітніші творчі вечори. Створив гаражне телевідення Ніколаєва. Отримував всілякі нагороди і навіть обіцянки фізичної розправи. Має гараж із видом на Інгул. Останнім часом захоплюється створенням фільмів і передач про історію Миколаєва в розважальному форматі. Добрий ранок. Добрий ранок. Як справи, як настрій, як прокинулись? Ми зазвичай питаємо це у всіх наших гостей. Ну, рано, я обычно чуть-чуть позже просыпаюсь. Вот, и как бы с транспортом тоже в это время какой-то напряг. Что-то я как-то отвык. А звідки ви їхали? З Соляних. Ага. Тобто зараз там дуже погано ходять маршрутки. Ну, треба мудріться влізь маршруточку. Так, тому так, шановні глядачі та слухачі, так, якщо ви зараз збираєтесь, наприклад, на роботу або на ранкову пробіжку та прогулянку і хочете прокатитись маршруткою. Або хочете до нас завітати? О, ну так, це так ж важливо. А, то ось врахуйте те, що каже вам Євген. Євгене, як там гаражне телевідіння? Так, що це за проект, що він має на меті? Ну, гаражное телевидение выпускает всякие исторические передачи, фильмы про Николаев. Рассказываю я это во всем таком веселеньком стиле. Вот, делаю я уже это довольно давно, и основная тема... А давно это коли? Ну, года 3-4, там такое, смотря откуда считать. Вот. Ну, основная тема предыдущего года – гаражное телевидение переехало с гаража на чердак. Теперь это… Чердач. Да, чердач. Ребрендинг у нас будет зараз відбуватися, так розумію. Потому что на гараже было очень холодно, там не получалось снимать где-то полгода. Вот. Правда, на чердаке тоже холодно. Вот. Но его как-то протапливать проще, он меньше, компактнее. Вот. А, Євгене, ми знаємо, що ви займаєтесь не тільки вивченням і просвітництвом, історії Миколаєва, так? Ми знаємо, що ви також пишете вірші, так? Озвучуєте їх, знімаєте відео. Ну, наприклад, можна почути було на такому заході, як «Спасський трамвай». Так. Для тих, хто були, в курсі. Були, плавали. Було, да, да. Ну, воно теж, як би, все дуже зв'язано з Миколаєвом. Вся поезія почти десь рядом. Угу. А про що ви пишете, якщо, ну, ось так от можна сказати, описати це якось? Я помню, Шевчук говорил, что писать можно или про любовь, или про жизнь. Ну вот у меня больше про жизнь. Вот. Ну и про любовь немножко Миколаев, тоже. Правильно? Да, да. То есть, если это любовь, то есть это на то. То есть, если это про мою любимую жену, то она обязательно там вот внутри этого Николаева, она там идет по этому городу, да, да, такое. А ми знаємо, що також у своїх віршах, і не тільки у віршах, у прозі також ви зачіпаєте злободенні теми, особливо для Миколаєва. Так, ось, наприклад, ми знаємо, зачіпалася тема гумором, собак, що, так? Ну, хтось зрозуміє, а хтось ні. І таке бувало. Це мистецтво. Були ж такі непорозуміння? Ну, да, я как бы не пытаюсь как бы сделать именно вот для кого-то. Я это делаю для себя, для своих друзей. Если это кому-то нравится еще, это хорошо. Ну, не нравится, ну що ж делать? У візитівки ми зазначили, що були навіть погрози фізичної розправи. Розкажіть, будь ласка, історія, що це було? Так? Не, ну периодически я как бы так пролистываю комментарии, вот я смотрю, что мне пишут. Ну хорошо, что я так адрес нигде не выставляю, в общем. Давайте тримати це в секреті. Да, нормально все. Это так, больше шутка. А як взагалі реагуєте на ось ну, таку негативну критику? Тому що не кожна людина може на неї реагувати ну, адекватно, скажімо так. Мені дуже подобається. Я дуже люблю, коли вот, люди бурлять, коли їм щось там не подобається, вони по цьому поводу переживають. Значить, їх це зацепило, значить, їх це теж беспокоїть. У нас можуть бути різні взгляди на цю проблему, але вона їх теж беспокоїть, і це вже добре. І значить, ця тема жива, і вона існує. Да, да. Ми знаємо, що ви пишете вірші і знімаєте не тільки про сам Миколаїв, а і про область. Так, у вас є чудове відео, присвячене Кінбурну. Так? Кінбурн, да, да. Це така любов. Що, шановні глядачі і слухачі, у нас є відео, тож пропоную його продивитись. І прослухати. Помни, как мы на Кимбурн выбрались. Лог серебристый, бледный песок повсюду. В палатке трехместной в пятером не тесно. И море поломанным радио шум плодило. Мы ели миди с сухим вином запивая. Почти богема Парижа жемчужинками клювались. Я пытался ловить бычка. Комары доставали. Ты вязала мне свитер,
очки поправляя. Ночью дождь заливал левый край палатки, туда толстовку с куртом и дальше дрыхнуть. Поутру хоронили баклана с зелеными глазами, и я толкнул речь на его могилке. Прилетали слепни, кусали тебя за попу, море медленно кушало шарик желтый, обнажая для нас молоко на черном. По нему мыши летали, медведи ходили, жуки с ресницами падали прямо в руки. И казалось, все для нас, пространство и время, все и было так, и есть сейчас. Только мы. Так, Євгене, Кінбурн то любов, але які ще були причини, щоб зробити ось це відео, озвучити його? Я за ним очень соскучился. То есть я последний раз был на Кимбурне лет 7-8 назад, потом ребенок, и как-то мы все уже с ним туда не выбирались. Вот, может, в следующем году выберемся. Ну, соскучился, захотелось сделать. А вірш ваш? Відео також знімали ви, наскільки я розумію. І монтували так само. Ні, відео знімала я там давно не був, коли я там був, у мене ще навіть фотоапарата не було хорошого. Знімала Марина Гальчевська, вона ж ілюстратор моєї книжки, яку я здавав. Кінбурн, так? Чому саме це місце? Ну, чому не просто Очаків, Рибаківка, Коблево? Саме це ж Кінбурн. Також своє. Тому що всі миколаївці знають, що от, от, то ще не море. Що настояще море починається от уже десь на Кінбурні. Чудова думка, насправді. В жодному разі нікого не хочемо образити, але насправді так і є. Що море – це трошки далі, ніж Очаків. А я от не можу сказати вам, так це чи ні, оскільки я ще туди не доплила. Це халепа. Це халепа, і потрібно треба виправляти, так? Ну, якщо ви не були на Кінбурні, можна сказати, що ви не бачили повністю Миколаївську область у всій її красі. Євгене, ти згоден? Да. Кінбур прекрасен, там пелікани літають. Тільки раді цього треба їхати. Які ще місця надихають? Ну, у нас как бы весь Николаев интересен. Вот. Не то чтобы он весь нравится, он весь беспокоит. Поэтому, так как он беспокоит, он вдохновляет. Якщо все ж таки взяти до уваги те, що у нас зараз зима. От що в Миколаєві взимку? От завжди приїжджають і кажуть, а нема у вас тут чого подивитись. Я трішечки з цим не згодна, але хочу почути і вашу думку. Мы в прошлом году снимали моему другу Андрею Горбачеву такую видеорекламу для его выставки, да, картин. И мы ее снимали на там, где пороховой склад, мыс вот этот между Бугом и Ингулом. Вот именно сейчас туда выйти самое то, там потрясающе зимой красиво. Зимой, так? Да, да, там зимой просто волшебно. Треба запам'ятовувати обов'язково. У нас є ще одне відео, давайте його подивимось і потім поговоримо про нього. Кажуть, треба писати, та у мене бракує слів. Я – гумовий маленький м'ячик, якого всі б'ють об коліно, голову і з ноги. Я задихаюся у власній німоті. Кажуть, що чим сильніше б'ють, тим краще результат. На моєму лівому боці гематома низки невдалих кохань.
а на правому – слід від зрад друзів. Всередині – пусто. Я маленький гумовий м'ячик. Подаруйте мене комусь. Маленький гумовий м'ячик. Але чи насправді мається на увазі тільки про цей м'ячик, Євгене? Я думаю, ні. Ну, це треба у автора стиха, у Іри пам'ятає. Спросіть, вона зараз в Львові. От, можна її написати на Фейсбуці, я думаю, вона відповість. Я думаю, ми обов'язково про це дізнаємось, оскільки в нас ще є одна чудова програма. І ми зможемо дізнатися про це більш детально. Коротше кажучи, ми анонсуємо наш новенький арт-простір. Ну що ж, якщо можна коротенько, Євгена, буквально на хвилинку. Відео знімали ви, так? Чудова ідея. З навчеником, з яким я знімав і предыдущі фільми «День в Ніка», «Фрегат». Ми з ним після вот этой съемки простудились. Було холодно. Ну, ми бачили так по кадрам, що було холодно. Було, ну, миколаївська зима, так? Да, это декабрь был, по-моему. Тече вода? Ну, все, як завжди. Ну, як часто у нас буває така осіння зима в Миколаєві. Ну, такое, да. Типове явище, насправді. А як довго працювали над цим відео? Ну, снимали весь день, в общем, в этой воде, поэтому так оно как-то и получилось, что простудились. Ну, а монтаж там буквально пару часов занял, то есть как-то все было сразу понятно, как его делать. Чудова ідея, ну, надихає на ось такі от трошки сумні думки, але над якими все ж таки потрібно замислюватись. Ну так, відео, після якого залишаються якраз от такі запитання, на які необхідно шукати відповіді, мабуть, ну, одразу їх і не знайдеш насправді. Ну, і це дуже чудово, коли є над чим подумати. Ну, це моя думка. Що ж, Євгена, дякую, що завітали до нас. Ви займаєтесь чудовою справою, тим паче мені дуже подобається серія ваших роликів про історію Миколаєва. Можете зайти на Ютуб, поглянути, буде дуже цікаво, я впевнений. Що ж, друзі, нагадаємо, що в нашій студії з нами був режисер і не тільки Євген Уманов. Дякуємо, що завітали. Так, дякуємо, що прикинулися так рано. Ми бажаємо вам творчих успіхів і натхнення.